Вінниця. Сірий джип з другої спроби, але все ж припарковується на порожній заправці. З джипа випливуть двоє. Голова Вінницької ОВА Сергій Борзов. Доброго дня, шановні вінничани. А за кермом вірний друг Борзова, заступник начальника Тульчинської РВА Михайло Мурга. В лютому цьогоріч Мургу затримували детективи ДБР за вимагання і отримання хабара – $4000. Але Мурга зараз не в тюрмі, а поруч з Борзовим. Ввечері середи вони розсікають Вінницею на службовому джипі. Борзов, очевидно, п'яний і агресивний. І навіть не здогадується, що кожен крок чиновників зараз під прицілом відеокамер. Хочу побажати гарного всім дня нашим воїнам стійкості, мужності. Порівняйте, як мило Борзов поводить себе на публіці. І як справжній царьок поводиться, коли думає, що його ніхто не бачить. Але це ще не всі пригоди Борзова того вечора. Голову ОВА раптом знервує компанія хлопців, що просто приїхали заправитися. Слово за слово, і агресор Борзов зробить лише один дзвінок. І вже за пару хвилин на АЗС з'явиться маленьке військо із ТЦК. Вони зі зброєю в руках слухняно крокують за Борзовим. Команда вручити повістки всім, на кого показує голова Вінницької ОВА. Того вечора чотири хлопці отримають повістки лише тому, що зустріли на своєму шляху злого і п'яного Сергія Борзова. А коли всіх покарано, Борзов переможно затягне вейп. А зранку, якщо зможе, знов на роботу до державних справ. Все буде Україна. Слава Україні!